Завершилася реалізація проекту «Соціально-економічна адаптація тимчасово переміщених осіб у місті Тернопіль». Цей проект розробила Тернопільська міська рада спільно із партнером Західноукраїнським ресурсним центром з метою створення позитивних умов для соціально-економічної адаптації вимушених переселенців з Донецької, Луганської областей та з Криму. Роботу організували у три етапи – створення додаткових груп у діючих дитсадках міста, які відвідують діти переселенців та тернополян, організація школи підприємництва для внутрішньопереміщених осіб та фінансова підтримка для реалізації 7 бізнес-планів учасників цієї школи, а також будівництва коворкінг-центру. Люди, що приїжджають сюди не на певний час, вони приїжджають жити. Це люди найбільш мобільні, найбільш орієнтовані на адаптацію, найбільш орієнтовані на інтеграцію в місцеві громади. Тому справді ця ініціатива була дуже влучною з точки зору допомоги розпочати свою справу, допомоги з влаштуванням дітей, тобто щоб люди справді почули себе як вдома. Перший етап – це створення додаткових місць в дитячих садочках в місті Тернополі для дітей переселенців, також для тернопільських дітей. Наступний етап – це можливість надання нових робочих місць через допомогу у створенні приватного бізнесу, через проведення бізнес-тренінгів. В результаті цього в Тернополі 7 переселенців Східної України з Республіки Крим відкрили свій власний приватний бізнес, який сьогодні успішно функціонує. І третій етап – це створення коворкінг-центру. Це центр комунікації для тернополян та внутрішньопереселених осіб, де можна буде спілкуватися та вести переговори для створення нового бізнесу. Ірина Романова приїхала у Тернопіль із Луганської області. Уже 3 роки мешкає у нашому місті і менше року назад відкрила тут власний бізнес. Співпрацю відчула дуже колосальну на себе, підтримку з приводу міської ради і взагалі міста. Цей проєкт дуже дав мені розвинутися, розширитися в усьому. Займаюся тим, що я на базі Тернопільської ветеринарної дослідної станції відкрила діагностичний кабінет і робимо УЗД-діагностику тваринам.